Північна Корея, ймовірно, відправила до Росії не лише сухопутні війська і пілотів-винищувачів. Вони можуть взяти участь у війні проти України. Про це повідомляє Newsweek. За інформацією видання, така передислокація пілотів може бути пов'язана із тренуваннями на російських бойових літаках, що постачаються до Північної Кореї. Але не виключено, що Росія, у якої наразі є нестача пілотів, звернулася за допомогою до КНДР. Якщо це дійсно так, то Росія стане першим місцем дислокації бойових пілотів Північної Кореї за кордоном з часів війни у В'єтнамі.